Марк працює фельдшером вже кілька років. Хлопець розповідає, коли в Україні розпочалася пандемія коронавірусу, було страшно, бо вони не мали засобів індивідуального захисту. Зараз, коли їхня підстанція центру катастроф отримала надійні біозахисні костюми, почувається в безпеці. Відчуваю себе захищеним. Чуть-чуть тепло, жарко, ну, літо на вулиці, ну, звісно, не сильно комфортно, ну, зато захищений на всі 100%. І лице, і всі слизові оболонки, шкіра. Обласному центру екстреної медичної допомоги костюми найвищого класу біологічного захисту передала обласна влада. Загалом лікарі отримали 2000 комбінезонів. Вони легкі, водонепроникні, з проклеєними швами. У комплекті також окуляри, захисний шолом, респіратор і бахіли. Впроваджуємо найкращі світові практики з захисту наших співробітників. Підтвердженням є єдиний факт. Близько 3,5 тисяч співробітників центру, із них 2800 виїзного персоналу – це лікарі, фельдшері, медичні сестри, санітарочки, водії. Вони всі захищені під час своєї роботи від COVID-19. І сьогодні у нас абсолютно всі 3,5 тисячі співробітників є працездатними, є неінфікованими. Представники влади кажуть, Дніпропетровщина – перша область в Україні, яка придбала костюми найвищого класу біозахисту. Вони вберігатимуть медиків від інфекційної небезпеки. На закупівлю сучасного спорядження обласний бюджет виділив 11 мільйонів гривень. Жодна область не має таких костюмів з Південної Кореї. Вони 4-го класу біозахисту. Вони відповідають всім стандартам МОЗу і міжнародним стандартам. Тобто в таких костюмах ходять в Японії, Південній Кореї, в Штатах. Тобто це найкращі костюми, які в принципі можна наразі дістати по всьому світу. Загалом для лікарів області закупили 18,5 тисяч захисних костюмів. Їх розподілять між лікарнями Дніпра, Кам'янського, Новомосковська, Першотравенська, Нікополя, Синельникового, Павлограда, Слобожанського та Кривого Рогу. 1500 захисних костюмів залишать у резерві на складі обласного штабу протидії коронавірусу. Кристина Малікова, Дар'я Пшенична, Євген Коденцов. Опен'юз, телеканал відкритий.